Дуже знаково, що ми саме сьогодні схвалимо даний законопроект і направимо до парламенту для того, щоб в нашому законодавстві з'явилася окрема стаття, 438 стаття прим. 1, яка визначає найвищу відповідальність щодо осіб, які вчиняють злочини проти людяності. Я перечислю даний перелік злочинів, і ви зрозумієте, що це навіть актуально на сьогоднішній день, коли Україна знаходиться фактично в стані війни з Російською Федерацією і український Крим анексований. Злочинами проти людяності, згідно міжнародного права, визначене вбивство, винищування, поневолення, депортація або насильницьке переміщення населення, ув'язнення або інше жорстоке позбавлення фізичної свободи людини поза її волею, катування, сексуальне рабство, зґвалтування, переслідування будь-якої групи або спільноти, яка може ідентифікуватися за політичними, расовими, національними, етнічними, культурними, релігійними, гендерними мотивами, насильницькі зникнення людей, злочини апартеїду і інші нелюдські діяння подібного характеру. Коли читаєш даний перелік злочинів, є дуже сумно і прикро, що дуже багато цих злочинів вчиняється зараз на території анексованого Криму проти українських громадян, проти кримських татар. Дуже багато цих злочинів вчиняється російськими військами і російськими терористами на Донбасі. І ми ці факти фіксуємо в наших міжнародних судових спорах. Я дуже прошу український парламент невідкладно схвалити даний законопроект, щоб він став законом. Український уряд звертається до парламенту з пропозицією щодо цих злочинів, щоб була введена найвища міра кримінальної відповідальності аж до довічного ув'язнення проти тих осіб, які причетні до цих злочинів. Мова йде про тих поплічників, посібників російського режиму, які діють як на території анексованого Криму, так і на території Донбасу. Наші правоохоронні органи, а ми пропонуємо, щоб саме Служба безпеки України розслідувала ці справи, будуть мати можливість висувати звинувачення і отримувати вироки проти цих осіб. І в зв'язку з тим, що згідно міжнародним правом дані злочини не мають строку давності, я переконаний, що всі ті особи, які причетні до злочинів проти людяності, які вчиняються проти українських громадян, понесуть відповідальність.